Привіт! Сьогодні ти, наш глядач, за допомогою програми побуваєш на концерті культового українського гурту «Boombox». Півгодини слухатимеш пісні, дивитимешся кліпи та побуваєш на інтерв'ю із фронтменом Андрієм Хливнюком. Це «Квадрат У». Налаштувався? Поїхали! Отож, Полтава, 11 жовтня 2014-го. Хотілося приїхати в Полтаву, давно ми не були. Останній раз, здається, влітку були, чи в цьому, чи в минулому, минулого року, так. І було класно. Пані і панове, сестри і браття, добрий вечір, Полтава, привіт! Зачекай. Спочатку я хочу нагадати тобі основні творчі віхи команди, яка збирає повні зали в Україні та Європі. Давай подивимось, якими розпочинали і як розвивалися бумбокси. Бумбокс існує із 2004-го. Бумбокс творить у стилі хіп-хоп і фанкі-грув. Бумбокс випустив 6 альбомів, а склад команди налічує 5 музикантів. Це інформація, яку можна відшукати, загугливши гурт. Однак існує не лише суха статистика. За 10 років бумбокс став для нас близьким та рідним. Під пісні у виконанні Хливнюка закохувалися, раділи та страждали. Під композиції бумбокса ностальджуємо, в інтерв'ю вслуховуємося та вдивляємося. Концерти не можемо пропустити. Були часи, коли дискачіло, варені джинси у скліперці кола. Але тоді я чув, кажуть, були шмаркачі, що не любили ані фанку, ні рок-н-рола. Перший альбом бумбокса вийшов 2005-го. Меломанію записали в студії у рекордно короткий термін – всього за 22 години або 3 студійні зміни. Із численних заготовок відібрали 11 треків. У телеефірі творчість бумбокса була представлена двома кліпами на пісні «Супер-пупер» і «Е-мейл». У червні 2006-го виходить другий альбом бумбокса під назвою «Family Business», записаний у студії Moon Records. До нього увійшли 11 композицій, дві з яких «Вахтерам» і «Хоттабич» російською мовою. Це подарунок нашим російським друзям, пояснювали музиканти. У деяких треках цієї пластинки грають спеціально запрошені музиканти та звучать такі інструменти, як банджо, фортепіано, слайд-гітара, бас, які органічно доповнили звичне звучання музики гурту. Композиція «Вахтерам» заполонила радіоефіри найбільших радіостанцій, а ті, хто навіть до цього ще не знав, хто такий бумбокс, підспівували. Взимку 2009-го гурт презентував новий кліп на пісню «Наодинці», який водночас є трейлером до художнього фільму «Відторгнення» українського режисера Володимира Лєрта. Коли ти наодинці, всі навколо золотординці, у чужій хатинці, ти наодинці. Сам себе питаєш, що робити маєш, ти наодинці. Кого слухати, сам собі андрюхати наодинці дні, такі повільні. У третьому альбомі бумбокса вимальовуються жіночі портрети. Композиції «Та, що», «Поліна», «Ева»,
Прихильники вслуховуються в тексти та намагаються зрозуміти, які грані жіночої природи хоче розкрити Хлевнюк у своїх текстах. You change your makeup nearly four times a day, learning old Frank Sinatra's my way, house is clean, the grass is green, I got my freedom, freedom, like a fool I'm standing here, staring at your window, singing rain, singing joy and in pain, bring me that sunshine, like a fool, like a guy from high school, fell in love with your joy of mine, and whatever, ever, ever happens to the weather right now, baby girl, one thing I know for sure and more, we got to be, simply got to be. У червні 2010-го вийшов неномерний альбом бумбокса «Все включено», пісні з якого мають звучання стилізоване під рок-н-рол. До альбому увійшли лише дві нові пісні, а також кавер-версії на пісні «Зв'язди не їздять в метро» та «Літній дождь». Напишу і порву, все на таксі, де лучше, неплохо, пливу на плаву. Нет, назад не брошусь, зазвонить, не проснусь, кем встречаєш весну, хто приходить во сне. Извини, но я нет, не вернуть этих лет, вот опять этот бред, все спокойно и привет. У 2011-му музиканти відвідали США і Канаду, де відіграли 8 концертів. У тому ж році виходить четвертий альбом «Середній вік», який був виданий в Україні на Lavina Music. Руто, не шукай, твоя вона, не даруй речей, даруй сина, як тобі не знаю припасти до душі. Річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже. Я не мов маленька дитина, що без тебе жити не може. 26 червня 2013-му на офіційному блозі гурту повідомили про завершення роботи над новим альбомом «Термінал Б». У ньому традиційні для бумбокса 11 треків. Пісні «Під дубний Микола» і «Дитина» виходили до цього в якості синглів. Решта – абсолютно нові. В альбомі композиції українською та російською мовами, записані в студії «Зранку до ночі». Альбом вийшов у вересні, і відразу ж бумбокс відправляються в українську частину туру. Та це лише коротка альбомографія гурту. За нею і очікування музи, і недостатність часу у добі, і виснажливі перельоти, і нестримний шквал емоцій на концертах. Далі буде. Ні на що це зовсім не схоже. Я не мов маленька дитина, що без тебе жити не може. Це «Квадрат У». І якраз зараз прийшов момент, якого ти, я впевнена, чекав найбільше. Дивись і слухай свого кумира. Концерт бумбокса у Полтаві затримується на півтори години. Фани терпляче чекають, Андрій Хлевнюк пояснює. Майже завжди, на жаль, виходить так, що затримується концерт і пізніше починається, ніж це заявлено в афішах. Чому? Перш за все, це залежить від пропускної можливості самого приміщення. Тобто, якщо люди ще на вулиці, ну як почати концерт? І зазвичай організатори просять затримку. Це не те, що там артист сів, там йому треба, не знаю, каву випити, налаштуватись. Ми і так всі налаштовані, ми любимо свою справу. Але є завжди, ну майже завжди, 90% випадків – це те, що люди ще не всі зайшли, або там відбуваються якісь там анонси, або ну просять організатори про затримку. Повірте, я не знаю людей. Зараз от перебираю в пам'яті людей, які, ні, не, мабуть, серед моїх знайомих артистів, а я багатьох знаю вже, немає тих, хто хотів би затримати концерт, відповідно, пізніше поїхати, пізніше лягти спати або сісти в автобус і приїхати додому і так далі. Всі хочуть зробити це вчасно. Повага до глядача тут на першому місці. Завжди прикро, коли звинувачують артиста в тому, що він затримав концерт там, чи ще щось.
Я не думаю, що це тенденція, і точно вже не мода. Отож, всі на своїх місцях, і концерт розпочинається. Що на сумно мені? Ми не втрачали часу дарма, і за останні півроку відбулося маса дуже цікавих речей. По-перше, гурт Boombox планується вихід синглу нового. Він буде називатися «Виход». Це російськомовна пісня. От, мені здається, що саме сьогодні це важливо. Також україномовна пісня вийде разом з записана мною не тільки в якості вже вокаліста і автора тексту, але й продюсера. Вийде україномовна пісня, яка називається «Злива» з Джамалою і Дмитром Шуровим. Спільний проєкт. Дуже цікава, ніжна річ, яка, я сподіваюся, закриє, принаймні для мене, події минулої зими, тому що вони турбують, вони повинні були десь, якась сублімація повинна статись, була. І третє, нарешті вже можна говорити про те, що закінчився, принаймні на фінальну стадію перейшов процес продюсерської моєї роботи над альбомом гурту «Торвальд». І альбом буде називатись «Ти є» і вийде цієї осені. Це принципова нова музика, платівка для команди. Вони не змінили стиль, але це більш доросла музика. І я впевнений, що не тільки справжні фани «Торвальда», але й нові люди, слухачі, зацікавляться цією командою. Ми зробили фантастичну роботу дуже в короткий період часу на студії «Бабіна» в Києві. Було записано десь 12-13 пісень, з яких якась кількість, там більше 10, увійдуть до платівки «Ти є». Все це разом сформувало вже кістяк лейблу, ну, я не дуже люблю цю назву, але вже він так називається «Музика для мас», хоча це зовсім не музика для мас. От, отже, лейбл зараз налічує три команди – «Торвальд», «Піанобой» і, ну, і, власне, «Бумбокс». Дуже приємно було працювати з хлопцями. Вони просто фантастичні рок-музиканти, як виявилося. І я на якийсь час став частиною цієї команди, шостим її там учасником. І долучився до текстів, до саунду, до, ну, скажімо так, навіть до, як на якийсь час став худруком. Ми записували вокали, інструменти під, скажімо так, не те, щоб під наглядом, але з позиції вже більшого досвіду студійного. Спокуса,
бумбокси стоять на порозі 10-літнього ювілею. В Україні пройде ряд концертів гурту. Наймасштабніші з них у Львові, Харкові, Києві. А з листопада бумбокс поїде в турне Європою – Варшава, Прага, Париж, Рига. Концерти, які проходять в рамках святкування 10-річчя команди – це концерти, які влаштовуємо ми. Тобто ми є організаторами цих концертів від А і до Я. Майже. Там відсоток волонтерської і організаторської участі там, ну, там 20-30%, а все інше робить безпосередньо команда. Відповідно, вони найбільш наближені до того, яким би ми хотіли бачити власний концерт. Плюс це концерти, скажімо так, не комерційні, ну, не в то, що там не треба квитки купувати, а в тому сенсі, що перед не стоїть задача максимально там якось, щоб на компанію «Музика для мас» перерахували багато грошей. Стоїть задача показати, зіграти якомога більше музики, яку ми хотіли вмістити в 10-річчя, позвати і своїм коштом ще людей, які хотіли би, яких би хотіли ми бачити, гостей, тих чи інших артистів, з якими ми за цей час записувались, і так далі, і так далі. В якихось містах це буде «Піанобой», в якихось там це буде Андрій Радько, да, співавтор пісні «Попіл» і «Літачок», в яких в якихось містах, я сподіваюсь, буде той же Оторвальд із триб'ютом Ляпісу Трубіцькому в Сочі. Ну, десь, ну, різні люди. За 10-річну творчу кар'єру гурт «Бумбокс» неодноразово запрошували стати учасником триб'ют-концертів. Один із них – пам'яті Сергія Кузьмінського, фронтмена легендарних братів Гадюкіних, Андрій Хливнюк згадує із особливим теплом. Якщо говорити про концерт братів Гадюкіних, то це було втілення дитячої мрії. Ну, повірте, це легендарна команда для мене. І їх існування по великому рахунку, як також і інших команд багатьох, воно стало рушієм для того, щоб я свою команду утворив. Першу, потім другу, третю, і тільки п'ята моя команда, здається, чи четверта під назвою «Бумбокс», дала мені змогу не займатися більш нічим, крім музики. Кузьмінський, я вважаю, геніальний поет, пісенник, тому що пісні його носять непрямий характер, і вони відзеркалюють проблематику суспільства, і це дуже тонка сатира і на те, що відбувалось і відбувається сьогодні. Я думаю, що відбуватись буде і далі. Ну, це дуже важливо, коли команда, крім того, що отримує насолоду, кайфує, там рок-н-ролом займається і так далі, ще і відзеркалює те, що відбувається в суспільстві. Ну, це вже можна назвати рупором покоління, да, гурт «Брати Гадюкіни». Тому що, ну, не знаю, чия там музика лишиться, чи піде, але «Гадюки» вже назавжди. Це треба зрозуміти. Три геніальних альбоми. Сторінка творчості «Бумбокса» – композиції, написані спеціально до художніх фільмів. Це дуже цікаво. Працювати з кіно і працювати ще з кимось, маючи задачу, завдання конкретне, і працюючи в рамках, але цікавих тобі рамках,
це дуже кайфово. Тому що це таке, знаєш, це альтер-его, і вже в заданому, ти працюєш в заданому темпі. Єдине, що ти можеш, це іншу його грань показати, перевернути по-своєму, ну, своє бачення того, що відбувається. І, як правило, це бачення не сценарію фільму, а емоції, яку ти отримав від нього. Войни різні мої, жизнь одна. Замело не разглядеть, где теперь мои пути. Выпадало выбирать не по совести. Самому себе не врать, бед не праздновать. Нас пытались торговать люди разные. Времена были не те, не те, чья теперь вина. Сколько ветром по воде нам написано. Році перед самим початком цього всього, що відбувається зараз, от назвемо це війна, вдалося попрацювати з сусідами в дуже цікавій такій осі: Лос-Анджелес, Київ і потім Москва. От команда з трьох країн зробила багатосерійне кіно, актори різні з різних країн. І, ну і відповідно українська команда, яка написала, записала пісню. От, пісня була потім аранжована московським симфонічним оркестром, здається, щось таке. Ну, цікава пісня, я люблю її. Сьогодні вона пролунає. Всіх розставив по містам, автор судеб, по ділам, не по словам, суть видна. Войни різні мої, ти одна, ти одна, ти одна. Багато, дуже багато чого хочеться зробити. І саме в кризу, в такі, ну, в серйозні часи, критичні і драматичні, я впевнений, повинен народжуватись найцікавіший контент. Ну, нам всім потрібна сублімація, дуже. Найсвіжіша робота гурту – композиція «Ти одна». Вже відзняли і відео, розповідає Андрій Хливнюк. По-перше, це маститий режисер кліповий. По-друге, це ідея і бачення відеоряду окремою цією ж людиною без участі команди як такої. По-третє, це експедиція, дуже цікава. Там фантастична історія, як отримувався дозвіл для зйомок в фавелах. От, і грають непрофесійні актори. Тобто все це був не просто експеримент, це виклик був. Тому що дуже стисла команда, там буквально оператор, режисер, там ще одна людина, здається, полетіла в Ріо і там працювала. Ми вболівали дуже за цей проєкт і його бачення цієї пісні співпало з моїм. Чому? Тому що це не просто пісня про те, що хлопець не вагається залишитись чи піти. Це пісня про те, що ми всі люди, ми можемо, ну, ми тут, і нам треба гордо вистояти і витерпіти все, і зробити все як найкраще. Його посил про те, що ми люди у планеті всі однакові, маємо однакові проблеми, і соціальні в тому числі, то й показане там, і про те, що музика без кордонів, про те, що не треба вважати, що нам найгірше, і так далі, і так далі. Ну, це серйозний пласт. Він підняв тему, яку, ну, мабуть, ніхто до нього не наважувався піднімати в відео команді. Принаймні, це було актуально і зараз, і актуально для мене. Чого ж мені не хватало сил или слова? Це мені ні по течению, ні слова. Там на льом, пред'яві права. Все по номерам, тільки я один в дрова. Нікуди біжати, хто кого поймет. Добрые советы в основном наоборот. Или будет плод, или утону. Обожал как родину и не любил как страну. Излучаешь свет, дай какой-то знак. Я себе не верю, мне необходимо знать, будем или нет. Оторви и брось пару тысяч за одну и пару метров врозь. На
кінець жовтня у Києві запланований великий концерт за участі провідних українських виконавців, серед яких і бумбокс. Доброчинний концерт, кошти з якого будуть спрямовані на підтримку воїнів у зоні АТО. Однак Андрій Хлимнюк коментувати деталі відмовився. Я за жодних умов ніколи не стану піаритися на цій темі. Я не буду ніколи в інтерв'ю, і я сподіваюся, ну, якщо я буду тверезий і при пам'яті розповідати таку інформацію. Я не вірю в колективну благочинність. Якщо ви щось хочете зробити, зробіть це тихенько. Не треба піаритись на цьому. Мені здається, можливо, я так трошки пафосно це кажу, там, не знаю, з висоти популярного артиста чи там ще щось. Але мені здається, що пройшов остаточно час, коли можна було філонити. От, і зараз мета кожного з нас, і журналіста, і артиста, і просто, не знаю, кого, будь-кого професіонала, робити свою справу максимально якісно. Гадаю, багато зі сказаного Андрієм Хлимнюком закарбувалося в твоїй пам'яті, а проспівані ним рядки ще кілька днів душевно наспівуватимеш у вільну хвилинку. Слідкуй за творчістю своїх кумирів і не забувай, ти можеш не гірше.